Буквально за кілька десятків секунд ми офіційно відкриємо наш телеміст і для того, щоб це зробити, із величезним задоволенням хочу запросити до нашої студії доктора медичних наук, професора, завідувача кафедри медичної психології, психосоматичної медицини та психотерапії Олега Созонтовича Чабана. Буквально за кілька десятків секунд. Доброго дня, вели, шановні пані і панове, дякую за можливість поспілкуватися з вами на таку незвичну тему. здавалось би, ми медики. А тут ми починаємо говорити про відкладені медичні проблеми. Ну, але життя нас підтверджує, що дійсно ковід багато що зробив в нашому житті, і конкретно його зараз порівнюють навіть з Третьою світовою війною, де буде перерозподіл всього. В тому числі і фінансів, і в тому числі розуміння, що буде відбуватися в медицині, і скоріше всього будемо спостерігати і відчуємо на собі прорив персоналізованої медицини, генетичної медицини і тому подібне. Ковідна криза, втрата доступу до планової медичної допомоги насправді так, але принаймні нас навчили мити руки і обробляти їх. А хімінґве сказав геніально застарівають не лише відповіді, але й самі запитання, які ставляться до нас, і взагалі в світі. Я хочу нагадати, що те, що відбувається зараз, те, що в наших головах звучить як абсолютна катастрофа, ну світ переживав значно більшу катастрофу. Я зараз вам привожу такий. Достатньо яскраву ілюстрацію uh, Джона Хопкінса, їхня їхня розробка. Скільки мільйонів людей на превеликий жаль забрала та чи інша інфекція? І до COVID-19, там написано 1,8 мільйона. Ну на сьогоднішній день ми говоримо про 2 мільйона, Ще потрібно добратися а саме велика чорна. Це як не дивно, здавалось би, оскільки от, от 200 мільйонів людей. Ми говоримо про бубонну, чуму, потім ми говоримо про Віспу, Потім ми говоримо про іспанку, і так далі. і Так далі. І нарешті потім появляється, слава Богу, не настільки великий, але все одно двохмільйонний... Рожевий кружочок, який написано COVID-19. Отже, людство має величезний досвід проходження через епідемії і пандемії. Ну, слово пандемія, от в нас з вами точно немає слова досвіду проходження через пандемію, але через епідемії ми з вами проходили. Але для прикладу, щоб розуміти, що медицина потрібна, і медицина рухалася і буде рухатися до ковіду, постковіду, до наступної інфекції, які як правило, пандемія по повторюється кожних 20-25 років. Тому ми, ми повинні знати, а що власне відбувається в світі, в тому числі з запитами до нас, до медиків. От найчастіші причини смерті. І на першому місці ви бачите, як були, так і залишалися, не дивлячись ні на які епідеміологічні пандемічні ситуації в всьому світі, захворювання серця і кровокровообігу. Ніяк ми не можемо побороти і до сих пір боремося. Паритетна відносини це з онкологічна патологія, і далі, і далі, і далі. І потім ви добираєтесь нарешті до невеличкого кружечку, яке називається інфекційні хвороби? Ну і до речі, останні там самий маленькі, як не дивно, це війна, яка також звучить в наших головах. Яка велика біда, яка торкнулася і нашої держави, і продовжується. А які найчастіші ризики, які приводять до смерті? І як не дивно, це знову ж таки серцево-судинна патологія, яка звичайно є продовженням патології, є продовженням, наприклад, високого крайного тиску, відсутності контролю і відсутність. Потім банальна річ, проти якої я воюю як тільки можу, то це паління куріння. Високий рівень холестерина, тобто порушна дієта, і так далі. Ну і в самому кінці знову ж таки війна. Тобто, ці фактори вони є, були і будуть що тривалий час лідерами і залишатися, і диктувати вимоги до наших до медицини, до наших пацієнтів і до нас з вами. Так, ми дійсно приймаємо участь. Ми розуміємо, що велике випробування, яке навалилося на нас з вами, взагалі на людство, на науку, на практичну охорону здоров'я, на функціонер від охорони здоров'я, це COVID-19. Ми також приймаємо участь в. Тому що обробляємо якісь наукові дані, вливаємо їх. Ціх я зараз вам показую сертифікати нашої участі в польових дослідженнях GCP Network, Всесвітньої організації охорони здоров'я, де ми долучаємо, показуємо наші українські реалії зв'язані з ковідом і постковідними психічними звичайними розладами. Але як не дивно, я хочу показати вам річ, яку не зовсім до кінця можна зрозуміти, і яку не завжди так скоріше весело трактують ніж по науковому вдумуємося. Річ в тому, що людство зіштовхувалося в тих чи інших країнах в тим, що медична допомога раптом обривалася. І мова не йде про пандемію, мова не йде про епідемії, мова не йде про якісь катастрофи, де раптом зникла вся медицина. Ні, іде мова про те, що відбувалися якісь соціальні акції. От, наприклад, 73-й рік Ізраїль, лікарі проводили страйк на робочому місці у вигляді обмеження до 7 тисяч годин прийому замість 65 тисяч. Результат зарплату лікарям так і не підвищують, але кількість госпіталізацій зменшується на 85%. Ну, Звичайно, ж до кого спеціалізати. А смертність, за даними Єрусалимського похоронного товариства, падає на 35%. Такого падіння не було 20 років, коли лікарі також страйкували. Здавалося б, об, щось, щось не те. Якось так хі -хі ха ха але це науковий факт. Сімдесят му році Колумбія була щось подібне, де проводився страйк, де а, лікарі покинули робочі місця на 52 дня. дні. Смертність знижилась на 35%. Тобто, відсотків. ну це не ті країни, хоча Ізраїль – це достатньо продвинута медицина. Ну, тоді, будь ласка, з високостандартизована Сполучені Штати, і ви знову бачите парадокс: лікарі страйкують, медицина відтерміновується. Пацієнти залишаються здоровими, як мінімум, ну, здоровими, як мінімум, не доходять до своїх катастрофічних решей. Тоді я ставлю риторичне питання. Почекайте, а може ми не вирішуємо не зовсім ті питання, які я не зараз не виступаю і не говорю про ігнор, а, тема вакцинації навколо covid 19 Вакцинуватися потрібно. Не буде вакцинування, ми не зупинимо, тому що вона буде крутитися в тих чи інших варіаціях цей covid 19 який буде вже covid 20 21, 22 і так далі. Тому перерва. Потрібно. Але навіть цими фактами я сам себе запитую і вас. Можливо, ми не повністю вирішуємо проблеми наших пацієнтів. Можливо, дійсно ці витерміновані проблеми, про які ми зараз починаємо говорити, стають все більш актуальними, тим більше в світі, який живе за трьома-чотирма буквами. Причому це не пандемія створила нестабільність, невизначеність складність і неоднозначність. Ми останніми роками, десятиліттями живемо в цій системі. Дійсно, ми знаходимося в надпотужному інформаційному впливі, причому емоційна напруга зростає по мірі віддалення від джерела інформації. Власне, тому і стільки дискусій навколо а, різних варіантів сиворотки і так далі, і тому подібно. Але ми забуваємо, що є інші речі, які впливали і впливають, і особливо впливають починаючи з 2000-х років, наприклад, стреси, чинники стресу на робочому місці, тому ж це величезне дослідження. 20 тисяч осіб працездатного віку опитувалися в телефонному режимі, Німеччина. А, і вигляньте, річ тому, що ми з вами і до COVID-19 останніми роками знаходилися в потужному соціальному напруженні, де наше фізичне і психічне розрішення це було тільки проблема часу, генетичної схильності і психологічної амортизації. Отже, чинники стресу на робочому місці останнього часу це вимога найефективніше працювати в тому а, періоді, що часу на це немає. Давай, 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 давай. Відповідальність вбер відповідальність на себе керівництво, мультизадначість. А, ну і далі ви читаєте, в тому числі і зміни, і перенавчання і тому подібне. Дійсно а, не нова ідея, про яку говорить і пише, і виступає багато цікавих істориків Альної Харарі. Він виступає в Давосі. Кожного Давоса він там читає лекції для керівників держав. І Він також говорить, що причиною соціальної тривоги стало дуже багато факторів, які надпотужно впливають. Це і глобалізація, це відсутність часу, це перенавчання. Працівників, які повинні вчитися абсолютно новому. А от дослідження 18-го року: психосоматична клініка Бат -Нойштай. Знову бачите, 18-й рік, ще не 19-й рік. Про епідемію пандемію ми говоримо але. А німецькі колеги починають говорити: вона з дуже багато факторів, які вже до того впливали і що називається, готували нас до розрішення до чогось. Да, звичайно, мені це більш зрозуміло, коли ми говоримо про психосоматичну медицину, як один із варіантів медицини, науково доказаної медицини, який живе і буде процвітати на превеликий жаль, тому що цих пацієнтів буде ставати в тому числі, тому що вони будуть розряджатися оцими подібними речами, які відносяться до нового зв'язку. І якраз саме дослідження, це фокус на зв'язок здоров'я і роботи. А продовження теми стресовості нашого життя, яке також відтерміновує надання цим пацієнтам допомоги, тому що зараз є один страх. Страх це захворіти, захворіти ковідом з його не всіма небезпеками і тому так далі. Але ми не забуваємо, що люди виходять на роботу і вже зараз працюють. І питання: наскільки вони ефективні і чому вони неефективні? Чому дійсно рівень тривоги депресії аж просто зашкально росте? Я думаю, що роботи і Зіфеля, і ангера і Форезера також віддають якісь конкретні відповіді. Де дійсно ми створили ситуацію, коли модернізується, тобто нові ставляться запитання. Пам'ятаєте, як я сказав Ернест Хемінгвей? Застарівають не лише відповіді, застарівають самі запитання. Нам дійсно потрібно вже по новому стати, особливо і до моєї професії. Це психотерапія, психіатрія, психосоматична медицина ставити нові запитання, які вони зв'язані перш за все. Перше з великою міграцією, Надпотужно йде переміщення населення, нова реальність проживання людей, і ситуація в тому пандемії закинула ще більше людей в віртуальний простір, де вони просто виконують роботу, стають функціональними і перенавчаються, освоюючи нову техніку, освоюючи нову комунікацію. Домінуючими каналами передачі інформації стали візу. З цим також щось потрібно робити. Хтось тобто запитає, а при чому тут? Да я вам просто говорю: зараз приходять пацієнти з так званим біологічним досвідом. Це нові пацієнти. Таких пацієнтів 10-20 років назад не було. Питання, звідки в них з'явився біологічний досвід, що з ним потрібно, як його лікувати. Елементарно він подивився доктора Хауса. Він знає все, як можна лікувати. Зміна домінуючих релігій у світі. Це також має відношення особливо до психології, сприйняття себе в хворобі і рівень психологічної марки. Ізації нове появилося дуже багато нових субкультур, які відрізняються один від одного, Це також варіант епоха величезної урбанізації, і все більше починають говорити медицина. Великих міст, яка відрізняється від тих сіл, населених пунктів, які тихенько зникають. Іде велике перевищення в великі міста, які мають свої особливості надпотужної стресовості, швидкості життя, жорстких відносин на роботі. І основне все це покриває next, next, next. Давай, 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 далі, дальше, далі. Наступне. Наростаючий розподіл людства на бідних і багатих covid 19 також, до речі, показав, як жорстко це перерозпреділяється і які ставляться вимоги. А в зв'язку з тим, що є бідні країни, є багаті країни. Ну і в кінці кінців нейронауки також нам додають багато чого. Світова тенденція до віртуальної асоціалізації. Потрібно розуміти, що в нас порушені циркадні ритми, і це все також створює той фон, де відбувається загострення хвороб. Запитання як да, елементарно, навіть люди, які думають, я не говорю про підлітків, яких не сформований головний мозок, все одно починають засиджуватися в інтернеті, навіть виконуючи свої функціональні обов'язки. А 20% жителів успішних країн взагалі працюють ненормований робочий час. Чи має відношення циркадіан, порушення циркадіану до будь-яких захворювань? Серце. Ослудинної, онкологічної і так далі, поза всяким сумнівом. На цю тему а, можете звернутися навіть до Нобелівських лауреатів, які отримали Нобеліат за, за рахунок вивчення молекулярних механізмів циркадіану. Те, що ми проживаємо, людина починає співіснувати і спілкуватися в тому числі, штучними інтелектами, ще один з варіантів. Ми багато говоримо про те, що відтерміновані проблеми, вони зв'язані з тим, що відбувається реконструкція майбутнього. Ну більш, більш простіше кажучи, нам складно уявити, що буде завтра, що буде післязавтра. Але я нагадаю, що навіть не нові роботи в області психоаналізу, реконструкція майбутнім, енґлем і шмале це все одно, що психологічна відмова від майбутнього і втрата оптимізму. У Нас дуже багато появилося пацієнтів, де є фоновий розлад будь-яких пацієнтів кардіологічних, будь-яких соматичних пацієнтів, гінекологічних, які мають фоновий тривожний стан. Тому дійсно, коли ми говоримо про психосоматичні розлади, як також відтерміновані, тому що з вас ну ти потім своїми проблемами розберешся, але я нагадую, що психосоматичні розлади, які починаються слово соціальний етап. Інформаційний вплив, соціальне напруження, проживання в страху, остерігання, небезпека, відчуття сприйняття зовнішнього світу як агресивний, поступово по цих щаблях, які ви зараз бачите на екранах, не спускається до біологічного рівня. І коли ми говоримо про уже останній етап, патогенетичний етап, ми вже маємо конкретну біологічну проблему. Все почалося соціально. Тому просто відмахнутися на тему, ну це твої переживання, потім все пройде. Основне, провакцинуйся і все стане на своє місця, мабуть, не можна. Тому що стане на своє місця, це цей пацієнт через місяць, два, три, через півроку піде уже не до нас, він піде до кардіолога. Ми вже не встигнемо справити ні перший етап, ні другий етап, ні навіть третій етап. З 4-го п'ятого це чітко пацієнт, який працює уже з лікарем-інтерністом. Психосоматична модель медицини це дійсно нова субспеціальність психіатрії. Направду так, психіатрія за вимогами ВОЗ все більше. Інтегрується і заходить в мережу інтерністської медицини. Вона стає консультативною. Не просто я витягну на себе пацієнта, починаю лікувати. Я залишаю вас, вашого пацієнта, з будь-якою патологією, серцево-судиною, онкологічною і надаю допомогу, умовно кажучи, ще й в області психології, а то й психотерапії. Тому дійсно, ми говоримо про оце широке міждисциплінарне поле, яке стосується взаємодії трьох факторів біо. Психосоціальна модель підходу до будь-якого пацієнта насправді дійсно так працює. Тому я просто вам показую, не деталізуючи, бо це тема величезної доповіді або, скажімо, навіть цілого курсу, діагностичні критерії для психосоматичних досліджень і розуміння цих пацієнтів. І зверніть увагу. Починається все з розуміння стресу. Стресовості в нашому житті на сьогоднішній день не хватає надзвичайно, тобто алостатичного перенавантаження. Потім, яка це тип особистості, потім який це тип поведінки? Ну і клініці ми спускаємося вниз. Так, да, тема стресу вже так прожована після сельє, хоча ми вже забуваємо, що це адаптивна функція. І Ганс Гансель закладав геніальну ідею без стресу ми не можемо жити. Але на превеликий жаль, на нас все більше не спускається не стрес. А дистрес, а це абсолютно інша річ. Тому середовище, події життя, додаткові стресові фактори, індивідуальна реакція, психологічна амортизація стають тими, тим фоном, на якому будь-які проблеми, в тому числі інфекційні, якщо ми зараз згадуємо про поселення SARS-CoV-2 в наш організм, стають уже поліпрофільним розумінням. Я зробив таку вільну інтерпретацію, навіть вибачаюся що, можливо, вона трошки завільна, але за кожним з цих термінів ви можете знайти пояснення, в тому числі возовські а, і дослідження. Тому гляньте на оці ризики серцево-судинних катастроф. Вік 60 років чоловіча стать нічого нового не відкриваємо. Якщо ви живете в країні бувшого Радянського Союзу, також нічого нового не відкриваю, про це, до речі, пишуть все більше. Якщо ви палите, окей, я великий противник паління, якщо Якщо ви знімаєте стрес лише алкоголем, якщо ви працюєте з зусиллям, якщо вас щось не радує, якщо ви песимістичні і так далі. і так далі. Зараз ми говоримо про те, пам'ятаєте, перше місце серцева судина патологія, яка приводить до смертності, інвалідізації і тому подібне. І в той же час ми говоримо про фактори, частина з яких відноситься до суто соціально психологічних Тому все більше починають появлятися роботи, які говорять, працюємо разом. Ну, наприклад, знову ж таки, серцева-судинна патологія. Якщо ми виявляємо депресія, це великий прямий ризик серцево-судинних катастроф і смертності. Отже, з цими пацієнтами обов'язково повинен стояти поряд і з ним працювати як мінімум клінічний психолог, а інколи і психіатр. Так, да, появляються і такі роботи. Це добре, що ми живемо в країні, яка рухається Європи. Ми рухаємося до багатих країн. Як вам подобається цей аналіз, причому хороший аналіз проживання в найбагатших. Країнах Європи, на відміну від бідних, більш високий ризик смертний від фібриляції. Перед Ммм, шикарно. Я хочу жити там, я хочу жити в Європі, але я рухаюся в сторону проживання в постійних стресах, проживання з ожирінням, алкоголь як транквілізатор, ефект виживання, тобто успішно борються з онкологією, серцево-судинною патологією, ще з чимось розтягують. Час, щоб не накрило нейродегенеративні розлади. Отже, доходжу до чого до того, що відповідно серце вже починає здавати, і так далі. і Так далі, навіть на це потрібно звертати, тому що все таки проживання в багатій Європі це в першу чергу проживання в великому місці. а там і властиві саме оці фактори. Тому, коли ми говоримо про те, що з цими пацієнтами потрібно працювати навіть з позиції розуміння відтермивання, ми повинні розуміти, що робочий діагноз це робота для а, діагноз для роботи. А отже. Це розуміння, з ким ми зустрілися, з якою особистостю, які в нього є проблеми сьогоднішні, що він тягне із проблем до хвороби, до того ковіду, який він пройде через цю пандемію, і вона залишиться з ним, ці проблеми. Значить, ми їх повинні вирішувати, тому що він вже давно почав розплачуватися своїм здоров'ям, вирішуючи свої проблеми суто життєві. Наприклад, ненормоване харчування, наприклад, сімейні відносини зіпсовані і тому так далі. Досвід невирішених проблем саме так, досвід невирішених проблем, власне, що він робив, коли він кидав палити, і як він розчаровувався і чим це все закінчилось. Механізми відреагування, розуміння, що тіло являється і біологічним об'єктом, і одночасно суб'єктом. І хвороба доволі часто виступає от дивне поєднання, патологічним гомеостазом. Пацієнт в хворобі. Я не беру зараз конкретно інфекційні хвороби, щось для себе в тому числі вирішує цією хворобою. Він також делегує не лише до нас якісь проблеми, а до своєї сім'ї в кінці кінців, навіть до, до соціуму. Тому ці пацієнти стають об'єктом роботи, в тому числі психолога, психотерапевта, і відтермінованість вказує лише на одне з моєї позиції. Я розумію, що будуть виступати мої колеги, чудові кардіологи, неврологи, які будуть говорити про проблеми своїх пацієнтів, але я чітко розумію, що з цими пацієнтами потрібно працювати, і до цього треба було, але ну, не було, скажімо так, акценту психологічно і психотерапевтично. Більш детально ви можете познайомитися все, те, що я сказав, або більш розгорнутому варіанті, на нашому журналі. Це журнал Психосоматична медицина та загальна практика. QR-код заходите і читаєте. Або приїжджаючи до нас на тематичне удосконалення, повірте, ми знаємо значно і значно більше. Тому ми готові передати вам наші знання. Ну що ж, виникнуть питання до психолого-психотерапевтично-психіатричної допомоги цим пацієнтам. Велкам, телефони або те, що ви прочитали. А вам побажаю звичайно хороших і теплих думок. Будьте здорові, бережіть себе, тому що ви потрібні як мінімум своїм дітям, як максимум, що й всі нашій країні і нашим пацієнтам. Дякую. Щастим. Я більш ніж впевнений, що від наших глядачів будуть запитання, і зараз я їх спробую вам переадресувати, враховуючи знову ж таки, що наша сьогоднішня конференція викликала велетенський просто ажіотаж. О, до прикладу таке запитання: які препарати найбільш ефективні при лікуванні тривожно-депресивного синдрому? Дякую за відповідь. Дякую за запитання. Дійсно, тривожних розладів стало дуже багато. Лікарі-інтерністи зустрічаються, звичайно, словом не розлад, а синдром. Ви не маєте права виставляти діагноз. Тому препарати перші, ну перше, обов'язково це психотерапія і психофармакотерапія. Не відкидайте ніколи слово психотерапія, шукаючи ідеальний препарат. Препарати першої лінії вибору це, звичайно, антидепресанти, групи ССРА, СНРА, мультимодальні і так далі. Ви можете зайти навіть на наш. На сайт Міністерства охорони здоров'я, і там була наша, скажімо так, робота, колективна робота, де підвічні протоколи по лікуванні тривожного розладу. Ну і якщо навіть загуглити лікування тривожного розладу, там завжди будуть препаратами вибору антидепресанти, тільки сучасні антидепресанти, не 50-х років і не амітриптилін, який має кардіотоксичність. Сазонтович, дуже вам дякую за те, що ви сьогодні доєдналися до нас за те, дякую. що поспілкувалися з нашими глядачами, відповіли на запитання.